Вітаю глядачів. Сьогодні нарешті надійшов черговий випуск журнальної серії «Трактори світу». Це в нас номер 19. Трактор ТДТ-60. Трилювальник лісу. Це, хто не знає, це такий трактор, який працював в лісгоспах, в основному в Сибірі, де йшла заготівля лісу. І цей трактор ці дерева возив, стягав ті дерева і вивозив з лісу в пункти транспортування. Ось. У нас сьогодні такий трактор. Він якраз спеціально розроблявся для транспортування лісу, але в нього ще було кілька додаткових функцій. Можна було дочіпляти різні пристрої, і він міг працювати як бульдозер та снігоочисник, а також корчувати і збирати пеньки. Ось тут досить в журналі є різних фотографій, але написано щось дуже цікаво. Тут пише, що його випускали в Ленінграді з 24-го року по ліцензії компанії Ford. Ось тут пише. Тут пише, що його виготовляв Алтайський тракторний завод з 57-го до 62-го року. А тут ось пише, що Ленінград. А в самому журналі я так швиденько кинув оком. Пише, що він вироблявся на Мінському тракторному заводі. Так що не знаю, де тут правда, де тут що. Тут вони тут дуже хитро-мудро написали. Якщо хто має бажання, купуйте і читайте історії цього трактора. Ось навіть пам'ятник є подібному такому трактору ТДТ-40 на Онірському тракторному заводі. Ось такий. А наступний, він вже має бути останній по ідеї, не знаю, чи вони будуть продовжувати, чи ні. Але наступний пише випуск номер 20 КД-35. Ну що ж, подивимося, що це за трактор буде. А зараз давайте глянемо цей ТДТ-60. Він в такому блістері. Тут знизу є наклейка. Це досі такий самий трактор, як був в журнальній серії «Трактори. Історія люди машини». Ну, номер я не пам'ятаю, який він був там. Тут просто наклеїли такий листочок, що це вже для цієї журнальної серії. Ось. Зроблений в Бангладеш. Напис є тут. Ось так. Він в мене був з невеличким дефектом, були відломані два колеса в нього, але я вже їх склеїв. Ось блістер зняли ми, він на такій підставочці. Ось такий досить простенький трактор. Як на мене, він найпростіший з тих всіх, що були. З кабіна, я не знаю, в нього певно кабіна металева, сама тільки кабіна, все решта пластмасове, вся оця рама, всі різні прилади навішані, ця платформа, все пластмасове, тут лебідка, імітація лебідки там є, тут баки різні.
все пластмасове, досить простеньке. Тут ззаду дві фари-прожектори, також пластмасові, профарбовані срібною фарбою. Так само, як і тут, фари просто профарбовані фарбою срібною. А все вилите разом з кабіною. Єдине, що добре, тут є на вікнах профарбовані чорним ущільнювачі скла, такі буцім гумки. І профарбована решітка радіатора чорним. А все решта просто вилита. Такий досить простий трактор, рухомих частин нема. Навіть ось ці колеса не крутяться, тільки ось ці крайні два мають вісь, що прокручуються, і все, а ці решта не обертаються. Ось зараз я його зніму, він досить простенький. Нічого там такого нема особливого. А знизу він також ще простіший. Ось, ну, взагалі простенький. І тільки напис масштаб 1 до 43, та є напис ТДТ-60. І все, тут більше нічого нема. Нічого не рухається, не крутиться, не обертається. Такий досить простенький. Кабіна також червона, вся пластмаса, все. Тільки одне сидіння є, певно водійське, ось тут з цього боку. А тут взагалі нічого, порожнє місце. Кабіна фактично вся порожня, ніяких ні переладів не бачу, ні важелів, нічого, просто як якийсь ящик. Такий досить простенький, але так для інформації, для вигляду на полишці, може, поставлю, буде так цікаво виглядати, такий цікавий трактор для транспортування лісу. Давайте подивимось його ближче. Сьогодні у нас на огляді був трактор ТДТ-60 з журнальної серії «Трактори світу» номер 19. До зустрічі!